Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Ця маленька дівчинка готується представляти Україну на міжнародному конкурсі краси. І нещодавно повернулася з Мальти. Отож, зустрічайте. Альбіна Шевченко, володарка титулу «Маленька топ-модель України 2024» і Сергій Шевченко, тато красуні. Будемо спілкуватися, як ви готувалися до конкурсу та взагалі до такої дуже важливої події у вашому житті та і в житті України також, тому що маленька Міні міс перемогла, так? Вітаємо вас. Дякую. І розкажіть, будь ласка, як взагалі так сталося, що ви вирішили відправити вашу доньку на конкурс краси? Все почалось зі зйомки у рекламі. Нас пригласив на зйомку Олексій Горький. Ми знімались у рекламі фільтрів для води, а також станцій водяних. На зйомку реклами було відведено 3,5 години. Но наша доця впоралась за 45 хвилин. Всі були в шоці, ми теж. З того моменту ми зрозуміли, що в нас росте зірка. А потім це було їй 3,5 рочки всього. А потім ми стали ходити до модельної школи, вивчати моделинг, готуватися. Так? І стали приймати участь у різних конкурсах красоти, які проводились у нас в місті. Но потім ми пішли далі. Да, у нас вийшло так, що ми в цьому році виграли конкурс офіційний «Міні-міс України», який проходив у Тернополі. Так, ну ми вас вітаємо з усіма перемогами, які є вже зараз у Альбіни, тому що вийшло так, що і минулого року золота корона була у Альбіни, і цього року також дісталася саме тобі. Так, Альбіна, розкажи про це, розкажи про те, як тобі взагалі хочеться брати участь у конкурсах, і що ти відчуваєш? Чи відчуваєш ти ту корону, чи не тисне вона? Тисне, ну так. Розкажи, будь ласка, взагалі про себе, як ти представляла себе? От що ти говорила, коли тобі довелося вже бути на сцені, коли на тебе дивилося багато людей, що ти розповідала? Розповідала візитку. От розкажи, як візитка, це що таке? Як ти себе представляла? Візитка це... Розкажи, як з самого початку. Мене звати? Мене звати Альбіна Шевченка, мені 6 рочків. Я з міста Дніпра. Я займаюся танцями, гімнастикою та модельною школою. А ще я вивчаю англійську мову. В мене вже є досвід зйомок, реклами та кіно. Я хочу стати лікарем і зробити ліки від раку. Всім бажаю здоров'я, всім дякую. О, так. А це насправді так і є, так? Ти хочеш так бути лікаркою? Так. Так і є. Угу. І ось таку серйозну справу ти хочеш взяти за основу свого життя, а поки що ти підростаєш, то можеш брати участь у різних конкурсах. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, от наскільки кропітка ця робота готувати дитину до конкурсу? Вона кропітка в тому, що... Трохи є бар'єр з мовою, но... Англійську, так? Треба англійську знати, якщо їхати на міжнародні конкурси? Ну, англійську, так. Це, ми її вивчаємо, але у нас поки дуже початковий стан. А взагалі, українська мова теж нам дається не дуже просто. От. Ну, саме головне – це підготовка, пошив плаття, підбір образу, різноманітні є… Ну, конкурси ж, так, там є, це ж треба все готувати, так? А були конкурси талантів?
взагалі? Чи ти щось розповідала про це? Співаєш, може, танцюєш? Ти казала, що окрім того, що займаєшся моделінгом, і ще є в тебе улюблені заняття. Розкажи про них. Улюблені заняття – це танці, гімнастика, ну і модельна школа. Вона не в талантах, вона не приймала участь. Ще, ну, ми надіємося, це буде в майбутньому. В майбутньому це буде. А поки що? А поки що ти просто ходила гарно в сукні, так? І посміхалася. Це основне було, так? Що треба було робити ще? Я також улыбаюсь. Ми бачимо, дуже гарна посмішка в тебе, ти знаєш. Так, пане Сергію, сукні, от вже дуже різноманітні образи, і ми бачимо, що ось на світлинах і на тих конкурсах, на яких брала участь Альбіна, то абсолютно різні такі запам'ятовуючі образи, дуже гарні. І кожен образ, видно, що так продуманий. Так? Це ваша заслуга? Хто це заслуга займається? Наперед, це заслуга в нас є улюблена дизайнерка, яка нам шиє сукні. І саме головне, це у нас ще наша мама, вона доробляє кожну сукню сама, окремо, своїми руками. От зараз ми бачимо усіх учасниць, бачимо, як ти представляла Україну на Мальті, це було так? І тут ми бачимо ще інші світлини, і вже зараз ми знаємо, що ти, можливо, будеш готуватися до чемпіонату, ну, не до чемпіонату, так, до конкурсу краси, який буде проходити в Дубаї. Ну, ви про це ще думаєте, так? Але все ж запрошення вже є. Так. Альбіно, скажи, будь ласка, чим ти відрізнялася від інших учасниць? У мене була гарна посмішка, а ще в мене кудряшки. Це твої від природи кудряшки? Так. Чи тебе хтось зробив тобі таку зачіску? Ну, вони не дуже такі прям кудряві. Трошки мама підкрутила, а взагалі вона по природі кудрява. На вас схоже, чи на маму? На кого? Ну, так, да, я бачу, ти кудрявий. Ну, чиїсь гени в тебе є? Від твоїх батьків? Таке. Це татусь, так. Ровно у рік по старим нашим традиціям. Як ти думаєш, ти боялася, коли виходила на сцену? Ну, було таке. І як ти впоралася з цим почуттям? Ну, я почала ходити на конкурсах. І так, з кожному конкурсі я почала поступати на різні... З кожним разом їй було все... Ну, все краще і краще виходило, так? Досвід? Так. Більше, набувала більше досвіду. Так. Ну, от зараз ми бачимо вже так. Відео, це представляли Україну, так? Це ось твій вихід. Перед цим був, да, офіційний конкурс «Міні-міс Україна», а це вже на Мальті. Угу. І треба ж знати, куди йти, що потрібно робити, так? Так? Хто був куратором? Що вам розповідали? Як треба було себе поводити на конкурсі, щоб все зробити якомога краще? Треба було внимательно слухати, внимательно і хорошо ходити, і хороша, щоб була посмішка. Угу. Так, і дуже гарна спина. Рівненька, так. Постава. От ти так тренуєшся постійно, так? Ходити так. Так, щоб трималася корона і щоб гарно виглядала сукня. А в майбутньому який би титул ти хотіла отримати? Я б хотіла отримати також всю Україну, ну, я її так і заработала. Так, ну всеукраїнське є в тебе, а міс так. Світу не хотіла би бути? Ну, хотіла б. Міс Вселенна. Міс Всесвіт, наприклад? Так. Як думаєш? Так? А як думаєш, що треба для того, щоб бути найгарнішою дівчиною? Ну, треба бути красивою. Дуже гарно вчитися.
дуже гарно вчитися, дуже красива сукня і дуже красива улипка. І щоб ти дуже красива була. Так. А можливо, справи якісь ще потрібні? Добрі? Рятувати людей, от як ти казала. Як думаєш? Так, хочу. Хочу таке ділати. Ну, мені хочу допомагати людям, животним. Особи в Україні много бездомних... Багато бездомних тваринок. Тваринок. І мені їх жалко. От коли я виросту, тоді я буду відхажувати для тваринок, дома построювати, допомагати їм. Угу. Ну, бачиш, які в тебе добрі наміри. І з таким добрим серцем у тебе все вийде, звичайно ж. Альбіна, я бажаю вам успіхів. А вам витримки, пане Сергію, вам з вашою дружиною, щоб ви змогли гідно виховати вашу донечку і щоб справді вона могла представляти Україну і далі і отримувати найвищі нагороди. Дякуємо вам, що ви сьогодні були з нами, а ми зустрінемося за декілька хвилин.